Доброго вечора, триває тема дня на каналі Кіровоград. В нашій в студії сьогодні у нас у гостях Інна Колпак, кіровоградська волонтерка, ініціатор акції «Серце матері». Одна із ініціаторів. Так, дякую. «Серця матерів». Я, з вашого дозволу, нагадаю тим, хто, можливо, не бачив випуск новин, де ми вже говорили про цю акцію, що в середмісті Кіровограда на площі Богдана Хмельницького вже доволі довго стоїть намет, куди кожен охочий може принести все, що завгодно. Йдеться і про одяг, йдеться і про постільну білизну, і про їжу, і про медикаменти. Детальніше будемо говорити з пані Інною. Отже, як виникла така ідея поставити намет просто і кликати людей, аби вони не були байдужими? Ну, ви знаєте, наверное, кожен, хто допомагає армії, старається допомогти, проходив, ну, таке, що свій кошелек опустив. Ты понимаешь, что помочь уже не в состоянии, а очень-очень хочется, душа болит. И мы с моей подругой просто подумали, что надо как-то объединиться и что-то надо делать. С миру по нитке ребят можно одеть. Сначала мы развешивали объявления, собирали вещи. У нее машина, у меня машина. Ездили, собирали, развозили ребятам-волонтерам. Потом поняли, что вещей все больше, больше и больше, мы одни не справляемся, но мы решили поставить палатку. Спасибо городским и областным властям, нам разрешили, и МЧС нам помогло. І взагалі нас город підтримує, звісно, дуже сильно. Наскільки я знаю, ви там проводите ну майже практично всю добу. Ви прийшли звідти до нас і збираєтеся після ефіру знову туди. Наскільки це складно? Все-таки хотілося б, можливо, якогось чергування? Чи підтримують вас не тільки палаткою і обігрівом, і там добрим словом, а й люди приходять? Люди дуже. Ми познайомились на палатці, от прийшло нас два чоловіка. У кого була ідея сформувати цю палатку. А к нам потянулось таке кількість людей. И я просто, вот лично для себя, я счастлива, что я познакомилась с такими прекрасными людьми. Это просто. В наше время, когда мы привыкли жить раньше, ну как, по принципам стяжательства, побыстрее бы карманы набить и не обращать внимания, что творится вокруг, то я поняла, что людей очень добрых, отзывчивых очень много. Інна, у вас якась своя історія пов'язана з подіями в АТО, чи це просто громадянський поклик? Ні, я просто мама, і, наверное, цей вот материнський інстинкт, наверное, животний інстинкт уберечь свою страну і своїх парней, своїх, ну, вони мені як діти, наверное, вот отсюда. Ну, не знаю, просто хочется, чтобы мой ребенок спал спокойно, чтобы здесь не взрывалось, чтобы те мальчишки, которые там не мерзли, их мамы, ну, хотя бы их мамам помочь детей сохранить. Як довго стоїть уже намет і хто приносить зазвичай допомогу? Тобто це люди заможні, середнього класу. Хто готовий протягнути руку допомоги? Ви знаєте, ми стоїмо з 11 ноября, ми взагалі планували акцію на 5 днів. Люди попросили ее продлить, потому что многие только-только узнавали, когда она заканчивалась. Ну и вот так вот мы немножечко затянули с этой акцией и стоим до сих пор. Пока просят люди, мы вот стоим. Вот. А приходят в палатку, вы знаете, очень разные. В основном средний класс. Бабулечки мои самые любимые. Там, ну их назвать бабулечками нельзя, потому что ну, это просто женщины, видно, с большой буквы мамы, они приходят, они песни пишут, передают ребятам, и молитовки, благодаря им очень-очень много молитв пошло, они сами распечатывают, какие-то обереги делают, какие-то, ну вообще, я перед ними преклоняюсь, низко склоняю голову. З вашого досвіду, отака душевна підтримка, духовна, я не знаю, однаково важлива, як і матеріальна, які відгуки від хлопців? Ой, це треба на диктофон записувати. Вони нам вже обіцяли на Рубльовці лучші дома, от всім, хто в палатці. Вони обіцяли, що і шампанське, і на руках нас будуть носити. Ну, очень. От вчора буквально дівчатки приїхали, мальчишки вже дзвонили там, і шоколадку передали, і конфети нам передали. Ми їм, вони нам. Ну, очень. Ми ведь не передаємо на часть, ми передаємо... У нас там родные ребята, кого мы не видели никогда не в лицо, но мы их знаем по именам, по фамилиям, по номерам телефонов. И мы на каждый блокпост делаем, вот люди приносят коробочки с сюрпризами, там
сигареты, кофе, конфеты, варенье, письма обязательно или детские рисунки. Ну, и взрослые нам пишут горожане. У нас были листочки, на которых горожане писали нам, не нам, вернее, ребятам пожелания. И мне самое вот запомнилось, самое первое. Я просто, очень много людей было в первый день. И я потом обратила внимание, было буквально два слова написано. «Привет из Крыма. Ребята, Крым есть и будет наш. Слава Украине, мы с вами». Вот это вот прям просто поразительный вот такой момент. Я оглянулась и уже не могу найти человека, к кому бежать, кому сказать спасибо и расспросить. Ну вот такое вот письмо было. Оно ушло к ребятам. И еще очень такой запоминающийся момент был, когда к нам пришел мужчина и дает нам в руки деньги. Мы говорим, мы деньги в руки не берем, есть скрынька, туда опускать. Потом понимаю, что надо открывать скрынку, потому что он принес 10 тысяч. Вот. И я говорю, вы кто? Ну, интересно, кто так вот поддержать решил прям в первые дни. А он говорит, у меня брат в Москве. Он просил вам, ребята, передать, чтобы вы ребятам купили что-то необходимое. Вот. И передали, що Москва теж їх підтримує. Як ви визначаєте, кому і яка допомога потрібна? А нам ребята дзвонять, приходять мами, ребята или жони, ребят, которые служать. Вот. Ми узнаємо їх номера телефона, созваниваємося, узнаємо їх потребності. З іншими волонтерами працюєте разом? Конечно, конечно. А що? Ми ради них і стали, ради волонтерів, наших волонтерів, которые в городе работают. Ми помогаємо їм, там дозагружаем, чем можно, потому что волонтерам тоже тяжело купить то количество сигарет, которое надо ребятам, тоже кофе, тем же чем-то побаловать или тем же лекарствами. А ребятам все надо, карематы те же самые. Тобто ви акумулюєте допомогу, потім волонтерам роздаєте, і вони вже розвозять її. Так, ми просто з ними теж, скажімо так, списуємося з списками, які треба. Вони нам приносять, ми стараємося їм підсобрати все, що є, і потім вони дозагружають машини. Вони у нас не загружають, вони просто, вони працюють, вони дуже працюють. Інна, чи є у вас таке відчуття за час, коли ви займаєтесь волонтерською роботою, що певною мірою виснажилися люди і допомоги стало менше? Ну, от це у мене таке було впечатлення до палатки. А когда мы поставили палатку, ну, у меня такого нету. Люди идут, у нас есть люди, которые ну, каждый день у нас, и каждый день что-то приносят. Они уже нам родные, становятся, тоже работают. Вот раз принесли, то видят, что нам надо помощь, становятся и приходять і працюють. Інна, маємо хвилину до кінця нашого ефіру. Давайте використаємо її з користю. І ви скажете, що потрібно. І ще раз нагадаєте, де можна вас знайти. Ну, очень ребята просят батарейки, очень просят карематы укреплять, блиндажи, потому что в палатках не проживешь. Вот. Затем очень просят, ну, то, что медикаменты, то да, это всегда надо, потому что простудные все заболевания мы сейчас сами на себе испытываем это все. Вот. Ну и все, ну как... Зубная паста, зубная щетка, ребята, надо. Бытовая химия. Да, белье, очень-очень много таких вот. Молотки, бензопилы. У нас уже с палатки ушло 5 бензопил, люди покупали, спасибо им большое. Вот. Ну, все то, чем бы вы согрелись, то надо и ребятам. Наше тепло. Як довго маєте намір стояти ще на площі Богдана Хмельницького? Чи не плануєте ви такий своєрідний тур по районам області? Я впевнена, там би ви знайшли відгук. Знаєте, да, у нас ребята, волонтери спрашивали, як можна. Ну, говорю, ми навряд ли можемо поїхати, а ви можете ставити точно таку ж палатку, привозите к нам, потому что они к нам тоже приезжают. Вот с Новоукраинки ребята были, там танкистам надо было подсобрать теплых вещей. Вот. Ну, благодаря нашим людям это случилось буквально за 15 минут. 15 минут мы бушлатовы, штаны. Сколько еще будете стоять? Мы на палатке, я думаю, что до пятницы, а потом на Богдана Хмельницкого мы перейдем, там нам дали помещение, склад, и будем стоять дальше. Оставим опознавательные знаки, что палатка потопала. Рядышком. Обов'язково перекажемо нашим глядачам, де ви будете, як змінити місце перебування свого. Нашим глядачам я хочу нагадати, що говорили сьогодні з Інною Колпак, кіровоградською волонтеркою і однією з ініціаторів акції «Серця матерів». У Кіровоградці точно, я впевнена, знаю, що ця акція заключається в тому, що в середмісті Кіровограда стоїть намет, куди зносять усе, що може допомогти нашим хлопцям. Дякую вам.
Спасибо вам.